Вітаю в етері Суспільного, програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Український інститут морського права і безпеки представив 6 правових заходів, які мають посилити морську безпеку України. Серед них – ухвалення закону про внутрішні води і територіальне море, заборона судноплавства в територіальних водах навколо окупованого Криму, визначення морських кордонів між Україною та Росією, а також подання проти Російської Федерації масових позовів до міжнародних судів. Закон про нацбезпеку України пропонується доповнити приписами щодо морської безпеки. А також експерти інституту рекомендують Україні розробити власну стратегію морської безпеки. Тож більш докладно про всі ці кроки ми поговоримо з директором Українського інституту морського права та безпеки Богданом Устименко. Вітаю вас, пане Богдане. Доброго вечора, пані Ларисо. Доброго вечора, шановні глядачі. Ну, от з того, що я прочитала, там є дуже цікаві тези. Ну, по-перше, навіть самі кроки, вони, здавалось би, зрозумілі, але тим не менш, хотілося б от почути пояснення. От перший крок. Необхідно прийняти закон про внутрішні води та територіальне море з визначенням координат серединної лінії. Ми говорили з вами про те, що цей закон потрібний. Він стосується і річок, він стосується морських кордонів. Але от тут виникає питання, серединна лінія, координати серединної лінії. А чи потрібно для цього скликати якісь ради і узгоджувати питання лінії з сусідніми країнами? Стаття 3 Конвенції ООН з морського права, вона чітко встановлює, що держава може самостійно встановлювати ширину свого територіального моря. Дійсно, відповідно до міжнародного права, необхідно для того, щоб провести так звану делімітацію, тобто встановлення морських кордонів, необхідна згода держави сусідньої. Водночас в нас там в переліку заходів також є пункт щодо необхідності початку процедури морської делімітації. Тобто це не заходи, які один іде за одним, да? Тобто поступово, ні. В принципі, там фактично всі заходи, вони передбачають одночасну їх реалізацію як таку. Ми можемо не прив'язуватися для того, щоб встановлювати не тільки серединну лінію в територіальному морі, а також і розпочати розподіл морських просторів, таких як виключна морська економічна зона, фактично не прив'язуючись до встановлення серединної лінії в територіальному морі. Ну, от ще один з пунктів, який якраз про сусідів. Це третій пункт – почати примусову переговорну процедуру з Російською Федерацією в плані визначення морських кордонів між Україною і Росією в Азовському, Чорному морях та Керченській протоці. Також пропонується залучити Грузію, яка через окупацію частини території, в тому числі і свого моря Російською Федерацією, виявилася в схожій з Україною ситуації. От, пане Богдане, а от примусова процедура, а якщо Росія не захоче, як тоді встановлювати морські кордони? Справа в тому, що Конвенція ООН з морського права якраз таки і передбачає випадки, чому саме і процедура називається примусовою, коли інша сторона, вона проти того, щоб проводити ці переговори. Ця так звана переговорна процедура, вона за своєю суттю дуже схожа на судову процедуру, оскільки там призначає одна сторона, вона призначає двох посередників до цієї міжнародної делімітаційної комісії, назвемо її так. Якщо інша сторона, в нашому випадку Російська Федерація, відмовиться від призначення своїх двох посередників до цієї делімітаційної комісії, тоді вже генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй має право призначити від Росії двох посередників. Потім ці два посередники, які з одного боку були призначені Україною, з другого боку були призначені або Росією, або, скоріш за все,
призначати їх буде Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Вони вже обирають п'ятого посередника, який буде головою цієї делімітаційної комісії. Ця комісія, її робота буде тривати до 12 місяців. За результатами роботи цієї комісії буде наданий звіт комісії з рекомендаціями щодо конкретних кордонів в морських просторах. Наприклад, така прецедентна справа, перший раз в світі така процедура була застосована дуже маленькою державою Східний Тимор проти Австралії, тому в Тиморському морі, яке було між цими двома країнами. Ця процедура дуже була фактично проведена під егідою Організації Об'єднаних Націй і безпосередньо курувалася генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. Тоді цивілізована Австралія підписала з Тимором угоду делімітаційну. Російська Федерація навряд чи підпише таку угоду, звичайно. А в той же час, якщо навіть ми би могли подати до суду, якщо б нас можливість, Російська Федерація, я б впевнений абсолютно, не визнала би і цього судового рішення. Тому, в принципі, юридична вага, вона плюс-мінус, вона однакова як судовим рішенням. Але, на жаль, до суду ми не можемо подати проти Російської Федерації щодо встановлення морських кордонів, оскільки немає її згоди. Ми пам'ятаємо справу, по якій було винесено рішення в 2009 році, Румунія проти України. Там було розглянуте питання стосовно морських площ біля острову Зміїни українського. Але тоді була згода України. Тобто Україна надала добровільно свою згоду Румунії, що вона погоджується розглядати морський спір делімітаційний в Міжнародному суді ООН. Від Росії ми, звичайно, такої згоди, скоріш за все, я впевнений в цьому, ми не отримуємо. Оскільки Росія, її позиція зрозуміла, вони дуже лякаються міжнародного права, оскільки воно не на їх боці, що також підтверджено чисельними резолюціями Генеральної асамблеї ООН. Хоча і вони не мають резолюції Генеральної асамблеї, це є політичний документ, водночас вони мають дуже серйозне юридичне значення і, в принципі, їх називають одним з джерел міжнародного права. Пане Богдане, що в такому разі, якщо Росія не визнає, то отримає Україна все ж таки кордон? Чи це буде просто процедура для того, щоб провести процедуру? Ви знаєте, Україна отримає документи, які будуть повністю готові для того, щоб укласти завершальний документ. Тобто завершальним документом в цьому випадку є угода. Звичайно, що без згоди Російської Федерації ми не можемо укласти всю угоду, на жаль. І рішенням суду ми не встановимо. Водночас це єдина в світі юридична процедура, яка може максимально наблизити Україну до підписання цього делімітаційного договору. І вона буде мати дуже серйозне велике значення, і в тому числі і політичне, і дипломатичне. І ми ще раз можемо показати, що Україна – це держава, яка повністю слідує за приписами міжнародного права, зокрема морського. Водночас інших процедур, я ще раз хотів би повторитися, інших процедур, які би змогли зобов'язати встановити кордон, на жаль, немає. От ще один пункт – заборонити суднопластов в територіальних водах навколо анексованого Криму, розглянувши окремі варіанти для міжнародних морських коридорів. Не можна, наприклад, обмежувати суднопластов в Керченській протоці. І тут питання, що це дасть, адже порти в Криму, вони закриті, і вони знаходяться під санкціями, і туди заходять такі дуже сумнівні компанії. Для чого тоді забороняти суднопластов в територіальних водах? По-перше, міжнародне суднопластво до кримських портів повністю не припинене, на жаль.
Все ж таки є випадки, якщо я не помиляюся, в 2020 році було біля 20 судозаходів до кримських портів. Але, звичайно, що це небагато. Водночас дуже активно використовують припортові акваторії, а також територіальне море України, російські торговельні судна. І це є фактом. Тобто, насправді, там здійснюється досить активне судноплавство, в тому числі і пасажирських суден в територіальному морі навколо Криму. Це є також фактом. Більше того, ви правильно абсолютно сказали, що з 2014 року були закриті всі торговельні порти Криму. В 2016 році окремою постановою Кабінету міністрів України були закриті рибні порти. Водночас чітку відповідальність за порушення заборон щодо портових цих споруд, щодо заходження в порти, її чітко немає. Є там в нас певна стаття в Кримінальному кодексі, але вона не є спеціальною, як я вважаю. Водночас, відповідно до статті 25 Конвенції ООН з морського права, прибережна держава, наприклад, Україна, вона має право реалізувати свої повноваження в контексті заборони повністю судноплавства в межах своїх територіальних вод, в певних районах цих територіальних вод. Тому і є ідея повністю заборонити судноплавство, окрім гуманітарних суднозаходів до кримських портів у випадку там якоїсь біди морської, і встановлювати порушників цього забороненого режиму, порушувати на них кримінальні провадження і потім переслідувати за допомогою механізмів Інтерполу. Це, в принципі, усталена практика, що порушників можна притягати до кримінальної відповідальності, в тому числі вимагати їх екстрадиції за допомогою механізмів Інтерполу. Які саме порушники в контексті маються на увазі? Це капітани російських суден морських, які би порушували режим закритого району. Це не тільки капітани, це і власники судноплавних компаній, які дають відповідні доручення капітанам заходити до вод навколо Криму та здійснювати там господарську діяльність. Тобто ці заборони з подальшою відповідальністю кримінальною, вони повністю будуть відповідати міжнародному праву. Тому мені здається і моїм колегам, що це буде дуже ефективний механізм, скажімо так, встановити навігаційну карту Криму, що назвати речі своїми словами. Тобто ці механізми можуть бути дуже ефективними. Ну, якщо ми говоримо, вже заговорили про майно і порти, одним з пунктів пропонується подати позови проти Російської Федерації, масові позови, на підставі так званої угоди про взаємний захист інвестицій. І тут уточнюється, що українські держпідприємства, корпорації можуть просто завалити Росію позовами, адже вони через захоплення росіянами Криму втратили величезні активи. Мова про залізничні вокзали і гілки, про морські і аеропорти, величезну кількість нерухомості, землі, корисних копалень тощо. От тут в мене виникає питання. Ми вже заговорили про закриті порти. Але, наскільки я пам'ятаю, в Криму була дуже складна схема. Там порти були в одній власності, причали були в іншій, там була комунальна власність, республіканська власність, державна власність. Якщо ми говоримо, наприклад, про Держзалізницю, то, безумовно, землі Держзалізниці, вони так само, як і вокзали залізничні, вони належать, це державна власність, але там є і республіканська. І от тут виникає питання, а як тоді, і насправді ця республіканська власність, вона найбільша щодо Криму. Вона стосується і земель, і портів, і нафтобаз, вона стосується всього, в тому числі і колекції музеїв. От як подавати в ці суди, хто це має робити, і яка роль держави, якщо держава не всім володіла в Криму? Ну, дивіться, станом на 2014 рік, на березень місяць, лютий-березень місяць, коли відбувалася так звана Кримська весна, порти знаходились в державній власності, і ними оперували державні підприємства,
а також адміністрація морських портів України, яка також за своєю організаційно-правовою формою була державним підприємством. Я це знаю напевно, оскільки я не один рік працював в тому числі в портовій галузі. Тому якби структуру власності вона мені відома. Залізничні гілки, залізничні вокзали, ви абсолютно правильно сказали, вони суто державні. Вони належали державному підприємству «Укрзалізниця», одному з філіалів «Укрзалізниці». Окрім того, автодороги, вони відносяться, це теж більшість, звичайно, що є дороги місцевого значення, які були в обслуговуванні, зокрема, в комунальних підприємствах. Але левова частка – це були саме державні дороги, які належали державним підприємствам та установам. Ми можемо звернути увагу на дуже таку доленосну справу Ощадбанку проти уряду Російської Федерації, коли Ощадбанк, 100% акцій якого належить державі, він подав позов проти Російської Федерації, виграв справу, і йому було присуджено 1 мільярд 200 мільйонів чи 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Більше того, там постійно нарощували ці відсотки, нарощуються зараз на цю суму. І вони будуть нараховуватися на цю суму до фактичного стягнення з Російської Федерації цього евро, тобто цієї суми, яка була присуджена арбітражним трибуналом. Механізми щодо стягнення, вони теж є, чітко встановлені Нью-Йоркською конвенцією про визнання рішень міжнародних арбітражів. Ця конвенція була прийнята ще в 1958 році. Більше того, наприклад, якщо взяти справу «Привату», пана Коломойського проти Російської Федерації. Він виграв цю справу. Вони потім віднесли рішення суду до апеляційного суду міста Києва, який визнав рішення арбітражного суду, який засідав в Гаазі, дав дозвіл на виконання цього рішення. В рамках потім цього провадження виконавчого в Україні були заарештовані акції всіх російських банків. Що далі, яким чином, там я не знаю, напевно, що ця справа зам'ялася, там яким чином, мені це невідомо, але це дуже дієві механізми. Тобто, ми пам'ятаємо і «Чорноморнафтогаз», там теж великий був позов, який був виграний. Пане Богдане, тоді наступне питання. Якщо держава мала в своїх активах, а вона мала в своїх активах аеропорти, вона мала нерухомість, ті самі будівлі, адмінбудівлі, усі ці порти, це все майно. «Укрзалізниця» – це майно, це рейки, це состави, це багато. Тобто морські порти, всі ці ялтинські порти – туристичні і таке, це великі будівлі, які мають вартість, і яка, до речі, ця вартість була обрахована, вона є в державному кошторисі. І тут виникає питання, чому тоді держава досі не подала, як це зробив Ощадбанк, не подала оці іски? Тому що я розумію, це те, про що ви кажете. Сьогодні забрати ці гроші неможливо. Хоча, що стосується «Чорноморнафтогазу», то мені здається, що там були поступки з боку Російської Федерації щодо відшкодування. І я так розумію, що з «Нафтогазом» теж була якась кулуарна угода. Не з «Нафтогазом», а з «Приватом», з «Коломойським». Але чому от зараз можна, є сприятлива кон'юнктура для того, щоб виставити Росії рахунок за Крим? І цей рахунок після путінська Росія має сплачувати. І чомусь ми бачимо, що мова йде, мільярд, там 5 мільярдів. Але ж те, про що ви говорите, це сотні мільярдів. Ви правильно абсолютно говорите про те, що насправді мінімальна вартість майна, це, опять-таки, це просто один з експертів говорив про те, що мінімальна вартість майна, яке втратили державні підприємства та установи українські в Криму, дорівнюють не менше, ніж 1 трильйон доларів. Водночас,
Водночас, це справа, скажімо так, ну дивіться, кожне міністерство фактично державні підприємства, які володіли в Криму активами. Тобто це робота, яка потребує дуже серйозної координації. Та у нас урядів змінилося після 2014 року. Ну, не один. Постійно змінюється влада, постійно змінюються якісь політичні сили. Водночас такої, скажімо так, державної позиції потужної, вона ще поки що не напрацьована. Водночас зараз ми всі знаємо про те, що готується Кримська платформа. Це такий потужний сигнал для всього світу. І це така буде потужний майданчик для роботи саме над цими всіми речами. Зі свого боку, наш інститут, він виступив з ініціативою. Саме щодо, в принципі, от ці шість першочергових кроків, вони і були направлені на те, щоб їх включити в Кримську платформу. І ми зараз з іншими ще громадськими організаціями потужними, ми об'єднуємося, от зараз якраз таки ми в процесі цього всього, для того, щоб допомогти державі на рівні експертного середовища, в тому числі, для того, щоб ми, скажімо так, щоб зробити синергію цього всього, щоб все ж таки запустити всі ну, процеси, які дуже, ну, дійсно дуже важкі, тому що вони дуже багато міністерств, багато інших гравців, скажімо так, вони в цьому процесі повинні бути застосовані. І, звичайно, що потрібен час для того, щоб це підготувати. І я би ще хотів сказати про те, що дуже важливо, щоб в Кримській платформі морський напрям був визначений в окремому, якби, тобто, щоб це була якби окремий напрям Кримської платформи, оскільки в зв'язку з його дуже, дуже серйозною геостратегічною важливістю. Я хочу спитати, торкнутися ще одного моменту, який у вас значиться. Це про конвенцію Монтрьо. Говориться про те, що конвенція про режим проток, вона була підписана в швейцарському місті Монтрьо в 1936 році. Вона передбачає, що в принципі, от, згідно цієї конвенції, кораблі, які проходять через Босфор і Дарданели, які контролюють Туреччина, вони можуть знаходитися в Чорному морі 21 день, потім вони мають здійснювати ротацію. Це дуже складно. Але ви говорите, ваш інститут говорить про те, що згідно цієї конвенції Монтрьо, Азовське море не підпадає під її дію. Не підпадає Азовське море, річки Дніпро, Дунай, Південний Буг, глибина яких достатня для того, щоб саме туди заходили кораблі з США і НАТО. І отут виникає питання, ви пропонуєте створити військові бази на річках? Фактично так, але справа в тому, що це питання потрібно обговорити з Туреччиною безпосередньо, для того, щоб, ну, скажімо так, щоб дії наші були з нашим стратегічним партнером в регіоні узгоджені. Але якщо брати суто юридичну сторону цього питання, то дійсно конвенція Монтрьо географічно не покриває річки Дніпро, Південний Буг та дійсно Азовське море. І ну, це є фактом, тому що конвенція Монтрьо і оця калькуляція, яку ви сказали, 21 день, вона поширюється лише на 4 водних об'єкти. Це, звичайно, що саме Чорне море, це Мармурове море, Турецьке внутрішнє море, скажімо так, а також проливи Босфор та Дарданели. І дійсно, якщо читати формально і буквально цю конвенцію, причому це не тільки позиція нашого інституту, ми рік тому представляли, навіть статтю з паном Риженком написали на цю тему, яка була дуже схвально прийнята міжнародною спільнотою. Тобто, в принципі, це позиція, яка озвучена ще рік тому, і вона міжнародною спільнотою, в тому числі експертним середовищем, вона була схвально сприйнята.
Знаєте, от я просто коли це прочитала, перше, що мені згадалося, це те, що зазвичай кораблі, для них дуже небезпечно знаходитися в портах, коли відбувається напад, тому що вони легкі мишені, і вони намагаються вийти в відкрите море і вже там здійснювати маневри військові. Але от ті бази, які, про які ви говорите, ну це питання, звісно, будь-який корабель, навіть якщо він маленький, треба обслуговувати, і для цього і охороняти потрібні військові, потрібні пехотинці, потрібні цілий апарат, який зазвичай належить, наприклад, країні, яка має тут свій корабль. Я, пане Богдане, от з того, що я читаю, я розумію, що те, що ви пропонуєте, це стратегічні кроки, які це такі підвалини, які треба закласти, щоб на момент деокупації, коли Росія змушена буде полишити Кримський півострів, щоб мати документи, мати вже узгоджені, усталені і такі, ну, якісь такі аспекти, з якими світ вже змирився, визнає їх багато років, і на той момент можна тоді висувати претензії. І щодо, наприклад, вод територіальних, тому що це сьогоднішня путінська Росія, не буду говорити, але інша Росія після Путіна, вона може погоджуватися на такі документи, замість того, щоб входити з ними в перемовини нові. Можна просто змушувати підписати. Я розумію, що все це стратегія. От ви вже згадували Кримську стратегію, Кримську платформу. Скажіть, будь ласка, чи зв'язувалися з вами представники влади, чи є робота по цих пропозиціях? Ну, скажімо так, я зараз не уповноважений в ефірі говорити якісь такі, ну, факти говорити, да? Водночас ми почали досить активно працювати з представниками чинної влади, а також з депутатським корпусом цих питань. Більше того, 31 березня, якщо все буде нормально, можливо, або, ну, навряд чи це буде очний захід, скоріш за все, це буде онлайн-захід, призначені міжкомітетські парламентські слухання з питань морської безпеки та морської політики. І ці питання в тому числі будуть теж обговорюватися. Більше того, вони вже на порядку денному Верховної Ради та деяких президентських органів. І ви абсолютно вірно сказали про те, що це питання стратегії і іноді довгої стратегії. Я вам можу сказати, що питання стягнення грошових компенсацій з Російської Федерації – це справа, я так думаю, від 3 до 7 років. Тобто, якщо ми зараз почнемо активно займатися питаннями стягнення та реалізовувати ті заходи, про які ми говорили, а це справи вже є прецедент. Пане Богдане, в нас завершується час, якщо можна, ми маємо вже підсумовувати. Я розумію, 5-7 років, що, в принципі, можливо, стягнення не тільки Росія платить, можливо, отримувати її майно із інших джерел, в інших країнах і таке інше. Я вам дуже дякую за цю стратегію, тому що вона принаймні прояснює, вона прояснює повністю план дій на майбутнє десятиріччя, якщо чесно. І це питання не строку деокупації Криму, це питання якраз оцього, цієї утвердження України як морської держави і витиснення Росії з Чорноморського, Азовського басейну. Подякуємо пану Богдану Остименко, керівнику Українського інституту морського права та безпеки. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Я нагадую вам, не перемикайтеся, тому що буквально за кілька хвилин новини кримськотатарською мовою. На все добре, друзі!